Це байк за трохи більше, ніж 100 тисяч гривень. Він гарно виглядає, звучить та керується. Це 400-ка, і так, це китаєць. Але він тягне мій центнер і ще навіть запропонував дівчину прихопити. Вітаю! Сьогодні будемо знайомитись з Taro GP1400. Це китайський спортбайк. Так, дійсно, трохи дивно звучить, але останнім часом наше відношення до всього китайського трохи змінюється, чи не так? Китайські дрони взагалі найкраще, і це доводить, що вони можуть робити якісні речі. Я ніколи не думав, що бейсбол такий популярний вид спорту в Україні. Ви знаєте, що за той рік в Україні було куплено 4624 бейсбольні біти? Але згодом я поцікавився, скільки було продано м'ячів. Один. Не кажу, що саме така ситуація із спортбайками, але більшість з них ніколи не поїде на трек. І всі ми це знаємо, тому я не буду вам розповідати, що це супербайк для треку, що він буде всіх дрюкати на Moto3 і таке інше, але все ж таки він зроблений досить непогано, він їде, він тягне. І я думаю, якщо ви завжди мріяли про спортбайк, вам треба до нього придивитися. За досить помірні гроші ви отримуєте не тільки надзвичайно красиву обгортку, а ще й досить непоганий, якщо не сказати ультимативний, набір функціоналу всередині. Внучко налаштований 400-кубовий двоциліндровий рядний двигун з рідинним охолодженням від Zonshin. Має потужності 41 кінську силу та 35 Нм моменту. Він працює разом із 6-ступеневою коробкою передач та інжекторною системою живлення від компанії Delphi. Витрати палива близько 4 літрів на 100 км, тож об'єму баку у 13,5 літрів легко вистачає на 300 км без дозаправки. Максимальна швидкість близько 165 км на годину вже підтверджена на українських дорогах. Максимальне навантаження – 187 кг. Литі колісні диски 17-го радіусу мають подвійний хамп для захисту від розгерметизації під час високих навантажень та з гордістю взувають дорослий розмір шин у 160x60 позаду та 120x70 попереду. Водискові 300-мм передні гальми, як на справжніх спортбайках, та задній гальмівний диск у 240 мм доповнюються двоканальним на обидвох колесах ABS. Мабуть, треба дякувати за це європейській сертифікації. Передня вилка перевертень, до речі, теж технологія зі світу спорту, має регулювання швидкості відбою, в той час, як позаду стоїть моноамортизатор з регульованим преднатягом пружини. Електронна панель приладів має два користувацькі режими та вміє підлаштовуватися під зовнішнє освітлення. Оптика повністю світлодіодна, включаючи додатковий габаритний ліхтар, який світиться при вимкнених фарах.
можете газанути трошки? Газанути трошечки можете? Порівняємо звук. А вони схожі трошки, у вас, мабуть, треба глушак міняти. У цьому відео я буду намагатися зрозуміти, що в цьому мотоциклі від спортбайку, на які компроміси виробники пішли щодо ергономіки, та чи можна його розглядати як мотоцикл на кожен день. Відразу розкажу трошки про перші враження. Проїхав я не так багато, але перше, що мені сподобалося, це тяга на низах. Тобто у вас не буде сіпати на маленьких оборотах. Він завжди тягне 2, 3, 4, 2, 3, 4 тисячі оборотів. Ви в будь-яких заторах дуже впевнено їдете, дуже комфортно. Двигун. По факту 378 кубічних сантиметрів. Дуже схожий на звичайні 400-ки, в нього десь 40 конячок, 41, здається. Момент максимальний, здається, на 6000 оборотах, 6500 конячки на 9. І я б сказав, що якраз в цьому проміжку і треба намагатися витиснути з нього все, що треба. Але це вже буде, мабуть, на треку. Бо у місті я їжджу від 2 до 6, і цього ось так вистачає. Більше того, він може навіть там їхати на 6, на 50. Тобто ви можете з 50 до 120 розігнатись досить суттєво, досить швидко, і ніяких питань взагалі. Я не розумію, чи це такі налаштування двигуна, чи специфіка його, але ну, мені для міста дуже подобається. Дякую компанії Artmoto за пропозицію та допомогу у реалізації цього огляду. Залишу для вас контакт у підписі до цього відео. Малокубатурність – це не є проблема. Багато хто не знає, проте є досить популярний клас мотоперегонів Moto3, який виховав багато крутих гонщиків, тобто ви можете багато чому навчитися на такому апараті. Трохи Вікіпедії. Moto3 – формат змагань на мотоциклах у чемпіонаті світу із шосейно-кільцевих мотоперегонів MotoGP. Максимальний об'єм обмежений на рівні 250 кубиків, проте середні швидкості коливаються далеко за позначкою 150 км на годину. Це свідчить, що 400-ку можна і треба сприймати серйозно. То що ж в цьому мотоциклі від спортбайку? Зовнішній вигляд – чистий спортбайк, навіть наклеєчки є. Так, деякі з них китайські, але в цілому виглядає непогано. Що ще від спортбайку? Посадка жабенятки. Знову, це не про цей байк. Ще раз покажу вам. Ось, я сиджу майже рівно. Підніжка прямо під седлом. Нема отакого. Хоча, може тут розроблено так, щоб можна було ставити на пасажирську підніжку. О, оце тоді спортбайк вже. Ух! Оце спортбайк був би. А так це дорожник. Ну ладно, ні. Насамперед, знову, він розроблений як компроміс. Так, на цьому байку кліпони замість руля. Це знову ж таки зроблено заради аеродинаміки, і вони трошки ближче до баку, але я б сказав, що тут вони досить зручні. Ніяких питань. В цілому на спортбайку може не бути комфорту, бо дубова підвіска та пласка сідуха не дуже сприяють ніякому подоланню нашого доріжжя. Тут я б сказав так, передня вилка досить непогана, все проковтує. Задній амортизатор трошки б'є. Є регулювання, можливо, його треба було трошки під мене підрегулювати. Не скажу, що дуже погана підвіска, але вона відчувається, що спортивна. Я думаю, що це байк для молоді, яка вже почала заробляти гроші, яка знає ціну
цим грошам. Тобто, для якої важливо не тільки і не стільки понти, скільки, щоб це була покупка, яка приносить задоволення і має сенс. До речі, цей байк привезли в Україну тільки в 21-му році, влітку, тобто йому ще їх таких нема, тобто це ексклюзив. А перед цим ці байки вже поїздили по Європі, стартували продажі в Італії та Іспанії досить жваво. Потрібно тільки вибрати, чи вам підходить спортбайк з його бомбезним зовнішнім виглядом, з його агресивністю, яка багатьом потрібна. Чи може вам потрібно щось простіше, більш таке, що ховається у трафіку, але може більш практично. Але якщо ви вибираєте перший, я б не рекомендував брати більший об'єм. Цей байк вам багато зможе вибачити, і це досить важливо. Після тесту в мене залишилося відчуття, що я не зміг побачити все, на що здатен цей мотоцикл. Не сподіваючись, що він може дивувати, я навіть не намагався розгледіти у китайці спортбайк. Проте в ньому відчувається великий потенціал, в тому числі і спортивний. Зараз я впевнений, що він зможе приємно вразити своїх пілотів. Чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь, ставте питання. Пропонуйте нові тести. Сподіваюся, в мене буде можливість порівняти цей байк з іншими 400-ками. Побачимося в наступних тестах.